Гуманітарну допомогу Україні привіз директор американської IT-компанії Енді Курцях. Директор американської IT-компанії Just Answer. Це військове спорядження та медикаменти загальною вартістю понад 10 тисяч доларів. Це велика кількість приладів далекого бачення, окуляри нічного бачення, щоб бачити, що відбувається вночі, а також дрон DJI 3. Також ми привезли бронежилети і рюкзаки. Привезли засоби для зупинки кровотечі. Окрім цього, поставляються медичні жгути, а також спеціальні плівки для герметизації грудної клітини та багато інших засобів. Багато комплектів для надання першої медичної допомоги. В цих комплектах також є жгути, бронежилети для захисту грудної клітини, спеціальні упаковки та рації для спорядження, медичні запаси, інсулін для тих, у кого діабет першого типу. Сенсор для вимірювання вмісту цукру в крові, інсулінові шприци, а також аварійні комплекти у випадку надзвичайних екстрених ситуацій. Один такий коштує $100. Також Енді Курцях привіз малюнки та листи від американських дітей на підтримку України. Діти писали листи англійською мовою, а деякі спеціально вчили українську. Робили різні аплікації, використовуючи сині та жовті кольори. Енді розповідає, приїхав, щоб підтримати своїх колег та друзів в Україні. Також вкотре сказати, бізнес іноземних компаній повинен підтримувати свою присутність в Україні. Про це він неодноразово наголошував у новинах CNN, Fox та інших провідних каналах. Це про бізнес, економіку та санкції. Just Answer підтримує Україну і Just Answer буде допомагати розвивати Україну. Багато людей в світі бойкотують Росію і не купують російські речі. Але також нам потрібно купувати українські, підтримувати українську економіку. З перших днів війни Енді Курцях розпочав займатися благодійністю та організовував збори коштів на підтримку України. На сьогодні вдалося зібрати більше 10 мільйонів гривень. Також в Just Answer запустили благодійну лінію одягу, кошти з якої підуть на підтримку робітників, що постраждали через війну. В першу чергу це прихильність Україні, робота в безпеці. Ми любимо Україну, ми будемо розвиватись в Україні. В першу чергу вони мають почувати себе в безпеці. Наступне – збір коштів для України. Працівники компанії у піднесеному настрої. Вони відчувають підтримку керівництва в цій нелегкій ситуації. Також кожен із них робить свій внесок до наближення перемоги. Я працюю у цій компанії з 19-го року. І в цілому підтримка не тільки власника компанії, яка дуже велика є, за що йому велика повага, але й самих працівників колосальна. Я, в принципі, дуже вдячний всім моїм колегам за те, що вони, що всі плюс-мінус в одному руслі і до одної цілі. Рухаємося. Компанія Just Answer працює в Україні понад 10 років. Проте війна – це ризик для іноземного інвестора. Співробітники раді були почути, що компанія залишиться працювати в Україні. Також працівники не залишаються осторонь від ситуації в країні і займаються волонтерською діяльністю. Звичайно, що підтримуємо тих людей, які в нас пішли добровольцями, і тих, хто був мобілізований, і ті, хто вирішив якусь частину часу займатися волонтерською роботою. А звичайно, що з 2014-2015 року в кожного є свої друзі, свої підрозділи, які вони десь підтримували спочатку першої такої ескалації війни з Росією. Те, що робить компанія, тобто ми насправді маємо фонд, в який ми збираємо кошти. Ми працюємо через IT-кластер, який, власне, так централізовано здійснює там закупівлі. І компанія закомітила сподвоювати цю суму, яку зберуть працівники. Тобто, якщо ми там донейтаємо там $100 000. Другий напрямок волонтерської роботи – допомога тим, хто втратив житло через війну. У нас є люди, які до кінця вони не знають самі, та чи втратили вони домівку, але точно їхні домівки пошкоджені. Відповідно, ми створили такий інший фонд, тобто для допомоги тим працівникам, яким буде потрібно відновлювати житло. І теж компанія закомітилась подвоювати цю суму, яку ми зберемо, та щоб допомогти цим людям. В рамках візиту Енді Курцях відвідає локації в Ужгороді, де допомагають вимушеним переселенцям «Совине гніздо» та ресторан «Дельфін». Туди також нададуть гуманітарну допомогу, зокрема продукти харчування, спальні мішки та інші речі, необхідні вимушеним переселенцям.